Завдяки бюджету міських ініціатив у Дніпрі може з'явитися екопарк для молоді та людей з інвалідністю. Ініціатор проекту – дніпровський адвокат Дмитро Жаров. Чоловік гостро відчуває потребу у такому місці відпочинку, адже сам для пересування використовує візок. В Дніпропетровську складається така парадоксальна ситуація, що я навіть не знаю, які... Ну, сколько людей с инвалидностью живет даже на моем жилмассиве Победа, потому что все сидят по своим квартирам, и даже если есть возможность выехать куда-то за пределы квартиры, поехать куда-то просто невозможно. Ну, можна проїхати вдоль дороги, туди-назад, але від цього мало удовольствия. Проєкт екопарку передбачає універсальний дизайн, що дозволить користуватися територією відпочинку не тільки людям з обмеженими можливостями, а й усім містянам. Тут можна буде поплавати та порибалити, зайнятися спортом та навіть приготувати їжу на барбекю. Коса вже, в принципі, облагорожена достатньо. Тобто там треба небольші такі штрихи зробити для того, щоб вона була взагалі удобна, як паркова зона. Зараз же вся практично прибережна територія зайнята різними кафе, ресторанами. І не можна просто так вийти і відпочити. Тобто, якщо ти хочеш відпочити у берега Дніпра, у тебе повинні бути якісь великі гроші для того, щоб прийти і в цивілізованих умовах відпочити. Для того, щоб підтримати створення екопарку для молоді та людей з інвалідністю, необхідно авторизуватися на сайті бюджету міських ініціатив та віддати голос за проєкт з кодом 1151. Аби парк таки з'явився, до 24 травня ініціатива має набрати 1000 голосів дніпрян. Більше 200 голосів проєкт вже отримав. Справа за малим, зважаючи на численність жителів нашого міста.